Попри війну, Україна бореться з корупціонерами, а на Росії черговий банк не зміг повернути борги. Вітаємо, ми з України, і це подкаст «Переможеньки» від фактчекінгового проєкту «VoxCheck» про наші перемоги воєнного часу. Здається, ми давно не рахували втрати окупантів. За 56 днів війни Росія вже втратила 20 900 орків, 815 танків, 2087 бронемашин, 391 артилерійську систему, 321 літак та гелікоптер та 136 реактивних систем залпового вогню. Загалом, підсумовують аналітики ОРІКС, Росія втратила в 3,5 рази більше техніки, ніж Україна. Про успіхи звітують у Службі безпеки України. СБУ знайшла нові докази участі російських строковиків у війні проти України. Про це свідчать нові телефонні розмови загарбників, які є у розпорядженні СБУ. Якщо вже через прокуратуру працює, тому що я знаю, що срочников відбирають через прокуратуру, тому що там мені підбігали ці срочники, вони там просились, дай позвонити там отцу, він там вирішить питання, мене заберуть. Розповідає російський солдат-строковик своїй матері. Мабуть, російським батькам особливо непонятно, як їхні діти воюють в Україні, якщо Кремль офіційно декілька разів підкреслював, що їх там нет. А у головному управлінні розвідки з'ясували, що на фоні невдач на фронті Москва розпочала чистки керівників так званої ЛНР. Оборону тримають і наші прикордонники. Вони вже вийшли до державного кордону на всіх напрямках у Київській, Сумській та Чернігівській областях та відновлюють облаштування позицій. Щодо боротьби з корупцією, то Вищий антикорупційний суд визнав винуватим і засудив до 10 років позбавлення волі колишнього першого заступника гендиректора Державного науково-дослідного та проєктного інституту «Титанок» Андрія Рачкова. Це перший вирок в умовах повномасштабної війни з Росією. Але якщо вам цього мало, то от ДБР за рішенням суду проведе заочне розслідування щодо антиукраїнських дій колишнього нардепа Іллі Киви. Нагадаємо, нещодавно з'ясувало, що за ймовірного сприяння Киви російський генерал проводив фінансові оборудки в Україні. Сподіваємось, їх з Медведчуком посадять в одну камеру. Далі поговоримо про нові перемоги на міжнародному фронті. Щодо допомоги Україні, то Норвегія ухвалила рішення направити Україні близько сотні зенітно-ракетних комплексів «Містраль». Американська компанія AeroVironment, виробник дронів «Камікадзе» Switchblade, передасть Україні 100 безпілотників «Quantics Recon» і послуги з навчання Міноборони та силам тероборони. А Південна Корея відправить ще 20 тонн гуманітарної допомоги Україні. Тим часом Україна формально внесла до Європейського енергетичного співтовариства пропозицію по запровадженню заборони на купівлю, імпорт, передачу та транспортування енергетичних товарів, які походять, виробляються або переробляються в Росії. Мова йде про усю нафту та нафтопродукти, вугілля та інші види твердого палива, скраплений природний газ. А союзники США по НАТО можуть бути залучені до операції з безпечного виходу мирних жителів з Маріуполя. Про це заявила заступниця держсекретаря США з політичних питань Вікторія Нуланд. А далі про нові проблеми на Росії. Компанія Danone припиняє нові інвестиції та імпорт на Росію продукції під брендами Evian та Alpro. Компанія Shell почала відкликати персонал зі своїх спільних підприємств з російським ПАТ «Газпром» у рамках плану виходу з Росії у відповідь на війну в Україні. А російський Россельхозбанк через санкції не зміг виплатити відсотки за єврооблігаціями. Це знову ж означає, що банк фактично є банкротом для зарубіжних інвесторів. А у НБО України прогнозують, що світ визнає Росію банкротом вже 4 травня. Що ж, якщо це станеться, то нам буде що відсвяткувати на травневі вихідні. Енергоресурси Росії і надалі втрачають попит і перестають бути козирем у рукаві Путіна. Німеччина припинить імпорт нафти з Росії до кінця 2022 року. Про це повідомили у Reuters. У квітні експорт російського вугілля на тлі санкцій і ембарго впав на понад 20%, а найбільший нафтопереробний завод Японії відмовився від російської нафти, замінить нафтою з Близького Сходу. До речі, ще сьогодні Японія офіційно скасувала торговельний статус Росії як країни найбільшого сприяння. На Росію скоро чекають нові санкції. Нещодавно ми розповідали, що нові санкції скоро анонсує ЄС. А сьогодні і Велика Британія повідомила, що вже цього тижня введе нові санкції проти Росії, які будуть націлені на оборонний комплекс агресора та олігархів.
Триває і культурна ізоляція Росії. У трьох містах Польщі сьогодні знесли три пам'ятники Червоній армії. А в Естонії заборонили використовувати радянські та російські символи на заводах до 9 травня. Також заборонили марш безсмертного полку. Натомість у Талліні створять площу України. І закінчуємо сьогодні знову про результати наших нескорених героїв. Поранений розвідник Андрій Бадарак виборов золоту медаль для української збірної на іграх нескорених у ГАА. Він став найкращим у плаванні на 50 метрів на спині. А до речі, російських та білоруських тенісистів не допустять тепер на Вімблдон – найвідоміший турнір з великого тенісу. Ось такі новини. І з вірою у всіх героїв України. Бажаємо тихої та спокійної ночі. Почуємось!